Продовжить моя колега Ольга Гвоздецька. Вона в сусідній студії. Олю, привіт. Привіт, Олю. Дякую. Розпочинаю свій ефір. Будемо говорити про мітинг, який пройшов на Клоковому полі. І в його ході було оголошено про незгоду зі рішенням районної ради Одеси. А зокрема, вона ухвалила на позачерговій сесії встановити пам'ятну дошку загиблим у домі профспілок 2 травня. Я хочу дізнатися твою думку. Я оголошую інтерактив, Олю, і хотіла почути, як би ти проголосувала. Встановлення дошки кулаківцям у лапках – це реванш проросійських сил або шана загиблим у домі профспілок. Змогла б ти проголосувати або у тебе є вагання з цього приводу? Олю, дуже неоднозначні варіанти відповідей, так, з огляду на те, що ми з тобою, так, працюємо в журналістиці, і ми знаємо, що є багато так різних і версій, і думок, і тому однозначно ні, варіант відповіді не дам. Угу. Ну що ж, дякую. Будемо вирішувати це питання протягом цього ефіру. Дякую ще раз, Олю. Поговорити з цієї теми, власне, прийшли дві опозиційні сторони. Люди, які були на мітингу, це Наталя Богаченко, депутатка Одеського районної ради, Сергій Гуцалюк, керівник Південно-міжрегіонального відділення Українського інституту національної пам'яті. І у тій же студії, але по той бік і ситуації, і студії, Яна Фрейман, депутатка Одеської обласної ради. Вітаю, дякую, що прийшли. Яна сьогодні відстоює позицію своєї фракції, партії Шарія. Власне, твій, Яно, колега, і запропонував встановити дошку і вніс на сесію це рішення. Воно було проголосовано, отримало більшість голосів. Сьогодні ти представляєш і фракцію, і партію, і, власне, свого колегу з цим рішенням. Підтримуєш його? Дивіться, представляю зараз, внесу ясність. Представляю партію, не фракцію, бо я не є членом фракції партії, що я в Одеській районній раді. Я думаю, що це люди знають. Я підтримую свого колегу, хочу роз'яснити, можливо, для тих, хто не зрозумів. Ми ініціюємо встановлення пам'ятної таблички абсолютно усім загиблим, не ділячи їх на сторони, на гарних і поганих, не радіючи цьому, а як деякі інші мої опоненти, скажімо так. А ми вважаємо це трагедією, і ми вважаємо, що абсолютно кожна людина, яка там загинула, має право і має бути вшанована, і про неї повинні пам'ятати як про жертву вбивства. Це наша позиція. Ця позиція була зрозуміла, Наталю, вам під час голосування? Ви отрималися, уся фракція? А нас не було в цей момент в залі. Я взагалі хочу сказати. Чому вас не було? Ми були не согласні з голосуванням по бюджету, предыдущим голосуванням. Ми не знайшли общий язик. Ну, это отдельно, это целый, можно отдельный эфир по этому поводу рассказывать. Не буду в это вникать. Я скажу так, во-первых, голосование, которое прошло, я сразу вам говорю, чтобы все понимали, наши зрители, это абсолютно незаконная вещь. Она не имеет никакой силы, ни юридической, никакой. Единственная вещь, которая имеет юридическую силу, это если бы это был проект решения, да, за него голосуют. Это было обычное выступление депутата, он может сказать о чем угодно, он может сказать, что едем покупать кружки на 7 километр. Ну, а на чего голосовали тогда? Вот это незаконно, да, это Барвиненко, я не знаю, почему он объявил голосование, но, типа, підтримку, или не знаю, оно не имеет никакой вообще силы, никакой доски не будет, ни, это все не вводить людей ни в какие. А чому ви вийшли тоді на мітинг, якщо просто все это очень неприятный прецедент. Там идет была подмена документов. Отличались документы от тех, что подали как бы секретариат, все равно, что зачитывает депутат, должен подать Барвиненко, чтобы он увидел, ну, был в курсе. Вот. Была подана одна бумага, Барвиненко у себя на странице выложил абсолютно другую бумагу. Типа создать группу с вопросом установления таблички, такое вот. Якщо у нас є можливість, прошу режисерів, ми покажемо один папірець, документ, так, скажімо. Якщо є можливість, будь ласка, щоб Наталя підтвердила, це яка саме... Так, вот этот документ подали Барвиненко, і його ж зачитував Червоєваненко. Так, Червоєваненко – це колега Яни Фрейман. Так, да, він ж його зачитував, а Барвиненко на своїй сторінці вложив абсолютно другой документ. Там
про що йдеться у цьому документі? Він вложив про те, що створення робочої групи по питанню установки табличок. Тобто він заявив про те, що ми тільки, ми, мається на увазі Рада, приступаємо до вивчення цього питання. Ну, як би, смотрите, любое виступлення депутата, якщо це не проєкт рішення, це его личное желание. То есть можешь предложить, давайте мы создадим группу, к примеру. Да? Для того, чтобы создать, нужно уже создать проект решения. Тогда голосует совет, и тогда выносится решение, что да, создаем. Все, что заявление депутатов, они не имеют никакой юридической силы. Ну, никакой смотрите, группы. В городском совете имеют, а в районном совете нет. То есть это какой-то особенный нет, совет. Только, в областном прекрасно. Совете имеют, нет, в решения. Районном совете не имеют. Допустим, когда я вношу предложение в отделе Різне, або в тому розділі, який не відповідає якомусь конкретному напряму роботи Одеської обласної ради, або коли мої колеги з міської ради вносять свої якісь бачення, пропозиції або щось інше в відділі депутатські заяви, так? Про те, що ми зараз говоримо. Не депутатський проєкт, не проєкт рішення, а заяви. Вони також мають юридичну силу, вони також голосують, тим не менше, в городському совєті голосують. Я не знаю, чому районний совєт в цьому плані отличается, но он в принципе отличается. Вы же с временным регламентом работали очень долго и не могли. Да. И это было тоже юридически незаконно. То есть те проекты решения, которые вы вносили, даже не заявления, а проекты решения, которые вы принимали с временным регламентом, тоже можно сказать, что не имеют юридической силы. Тогда в таком случае, да, и тогда мы тоже пойдем их оспаривать. То есть почему те предложения депутата, которые в начале сессии зачитываются, имеют решение юридическое, какую силу, а те, которые в конце нет. Хотя в любом другом совете они также имеют юридическую силу, как и проекты решения. То есть и заявления, и пропозиции. И в городском совете за них голосуют прекрасно. Допустим, за нашу инициативу по решению проблемы с инсулином прекрасно себе голосовали, прекрасно ее сейчас решают. Или вы хотите сказать, что это тоже не имеет юридической силы? Или у нас имеет юридическую силу голосование или не имеет, зависит от предложения, которое внес депутат. Дивиться, нравится оно кому-то или не нравится? Мы маємо юридичну кулі. Колізію. А мені здається, що з цим питанням мають розбиратися саме правники, так? Тому що у вас є дві позиції, у кожного своя. Якщо відволіктися від, власне, юридичного пласту, а звернутися до ідеологічного Сергіопласту, є прецедент, є бажання партії вшанувати пам'ять всіх. Ви вірите у таку позицію? Тому що сьогодні у нашому опитуванні. Перший варіант відповіді «Реванш проросійських сил» – це цитата, власне, пані Наталі, це вона на мітингу заявила, так? Ми ж не вирвали з контексту. Я зрозумів запитання. Яка позиція інституту сьогодні з цього? Я вам хочу сказати, у нас є, слава Богу, в Одесі багато розумних, грамотних і компетентних людей. Один з них – пан Саркісян, який зробив таку дослідження російською мовою, 2 мая міфи і пропаганда. От в предисловии він пише: 2 мая 2014 года стало одним из орудий информационной войны, которая за эти годы ни на секунду не объявлялась перемирие. В настоящей войне случаются и бездарные генералы, и дезертиры, и коллаборанты. В этой информационной хватает и чиновных дураков. Так в контексте нынешней нашей ситуации, я вважаю, він дуже розумно підмітив. И тех, кто не исполняет свой долг, и тех, кто напрямую сотрудничает с врагом, и распространяя, поддерживая пропагандистскую траву. Рану бередят, стоит ей лишь покрыться целительной корочкой забвения. Вот это такое предисловие до этого всего. А все иное я вам могу сказать такое, что у нас існує, стосовно подій 2 травня, існує чітка позиція української держави. Я, як представник Українського інституту національної пам'яті, можу висловлювати, бо вона офіційно оприлюднена ще рік тому на сайті Українського інституту національної пам'яті. От вона є, ця позиція, така розлога. І є позиція так само держави, яка на сайті Міністерства закордонних справ. Основну думку стисло можете передати цього документу? Основна думка стисло дуже просто. Не зачитаю зараз її. Да, краще мовою документів говорити, знаєте, бо це в сенсі причин та наслідків подій в Одесі вони не були ізольовані від подій, що відбувалися раніше в місті і в країні загалом. Заворушення 2 травня перебудувала низка подій. Силова ліквідація на метевого містечка Євромайдану в Одесі. Барикадування входів до будинку ОДА та заклики захистити будівлю від прибулих чужих бойовиків в лапках.
Масове побиття під стінами ОДА активістів і журналістів. Ви знаєте, зараз судове розслідування йде по деяких чиновниках, по деяких сучасних народних депутатах, які, по яким навіть свідчення зараз дають. От, наприклад, Калінчук давав свідчення по депутату Скорику, що він був причетний до побиття людей, і фактично вони першими насилля на вулиці Одеси виплеснули. Спроба примусити обласну раду проголосувати чергову Народну Республіку 3 березня 2014 року. Ви пам'ятаєте, були такі події. Так само знакові події відбуваються після трагічної дати і були пов'язані з нею. Заміна керівництва ОДА та силових структур області, заворушення та захоплення будинку міського управління міліції 4 травня, коли більше 70 фактично російських диверсантів було випущено на волю. Їх просто поліція випустила. Розумієте? А потім говорять, а чому ж розслідування зупинилося? А ті, хто готував і хто людей туди закликав, вони всі втікли, розумієте? І саме цікаве, ті люди, які керували Куликовим полем, ніхто з керівництва не постраждав. І вони всі чомусь опинилися не в Болгарії, не в Румунії, не в Німеччині, не в Польщі, вони всі в Росії. Сергію, перериваю вас, ми повернемося до власне нашої теми, тому що сьогодні наразі ви оприлюднили позицію держави, вона відома, просто ми її ще раз закцентували увагу на цьому. Але ж яке це має, як це зараз корелюється з бажанням встановити дошку, повернемося до цього моменту. На зв'язку Владислав Станков, політтехнолог. Владиславе, вітаю вас, дякую, що долучилися. Добрий день. Отже, маємо ситуацію. Чи це прецедент, ви скажете, як експерт? Або це вже така буденна історія для Одеси, коли порушується питання, чи то гуманітарні, чи то з недавньої історії Одеси, які збурюють дуже багато емоцій, реакцій. Маємо питання мови, так, маємо питання 2 травня в Одесі. Тепер дійшло до встановлення дошки і є дві протиоборчі сторони. Як ви прокоментуєте цю ситуацію? Ну, я би розвів этот вопрос на дві составляющі: політична составляюща і составляющая трагедії, де погибли люди. Ну, на самом деле, такая бурная реакция только указывает на тот вопрос, что здесь вопрос излишне заполитизирован, и на самом деле родственники погибших людей давно ищут правды, справедливого расследования, и каждый год множество одесситов идет и возлагает цветы 2 мая к Дому профсоюзов. Так же само, как идут возлагать цветы представители проукраинских сил к местам, где погибли люди во время этих столкновений. На сегодняшний день мы знаем, что Одесса – толерантный, терпеливый город, и по-разному каждый относится к тем или иным событиям. Но я думаю, что и та, и другая сторона имеет право, чтобы было место в Одессе, где вспоминать жертв той страшной трагедии, дабы она никогда не повторилась. Действия в плане политического характера, что одна партия инициирует этот вопрос, который не нравится другим представителям, это политический вопрос. И на сегодняшний день, с моей точки зрения, каждая сторона делает все действия, дабы подогреть информационное поле этим информационным поводом, скажем так, и подогреть свой электорат. Но мне кажется, что здесь нужно идти по пути трагедии, где погибли люди. И к этому вопросу нужно так относиться толерантно, потому что никто из нормальных людей не хочет, чтобы такие события происходили в нашем городе. Що має стати плацдармом для примирення двох сторін? Ви кажете, має бути місце, де можна вшанувати пам'ять усіх загиблих. Чому воно має бути саме на Домі профспілок? Чому його не зробити в іншому місці, за іншою адресою, аби не збурювати одну зі сторін, а вдовольнити обидві? Є якийсь такий нейтральний варіант, який підійде усім? Мне сложно сказать, потому что если, чтобы решить этот вопрос, нужно собрать 2 стороны за одним столом и найти какой-то
компромисс, скажем так. Но этот вопрос по поводу установки мемориальной доски поднимался не один раз и был инициирован не только политическими проектами, но и самими родственниками, которые обращались, если я не ошибаюсь, в областную государственную администрацию. Поэтому я считаю, что совершенно справедливо, чтобы каждый из конфликтующих сторон имел право прийти элементарно положить цветы памяти погибших людей без политики, без каких-либо других инсинуаций. Вот моя точка зрения, и я считаю, что это было бы справедливо. Дякую вам за включення. Є питання, перепрошую. Ні, не питання, я можу... Немає питань. Владислав, дякую, відпускаємо вас. Владислав Станков, політтехнолог. Є у вас коментар до... Є таке положення, що встановлення будь-яких там меморіальних дошок має пройти від тих подій, які відбувалися, не менше 10 років. А від Майдану це... пройшло 10 років? Давайте я закінчу. Ну, давайте, закінчу. І, пані Яна, коли ви наберетесь сміливості, вибачте за ваш обман відносно мене особисто, пам'ятаєте? Коли ви представились журналістом одного з одеських телеканалів... Ну, чекайте, а виявили, що ви були журналістом Шарія. Ви ж мені сказали, що ви не працюєте на Шарія, а зараз ви депутат на Шарія. Я працюю на Шарія, я чесно говорила. У вас буде сміливість, вибачтесь за вашу неправду. Про це на всю Україну, за те, що ви в оману людей водили. Буде? Не буде у вас. Ну, добре, тоді ми переведемо на справу. Давайте, я далі хочу розповісти. Вибачитесь за ваше розкладання піска у кар'єрі біля Куяльнику, тоді я вибачуся перед вами. Ну, зовсім просто один-один буде. Я пропоную цю більш особисту образу, яка залишилася у минулому. Це не особиста образа, це людина, яка не відповідає за свої слова, людина, яка вводить людей в оману. Тепер стосовно... Давайте ваш друг Подіях можете так казати, можете повчитися відкрити його відео. Стосовно 2 травня ми говоримо... Так, маємо за студію вирішувати ці питання. По-перше, не можна перебивати некрасиво. Я вас не перебивав, коли ви виступали. Ви перебили. Є таке положення. Я ще учасник російсько-української війни. І зараз говорю, як війна. Така є війна на госрівні, так? Її визнали у нас в державі. Документуйте себе далі. Як і ваш шановний, верніше не шановний, так званий ветеран МВД Чорний Іваненко, який дає постійно інтерв'ю російським телеканалам, де повністю підіграє на руку агресору. Зараз вже багато громадських організацій написали скарги і заяви стосовно діяльності цього пана. Я думаю, цей пан буде відповідати по закону за свої заяви. Інтерв'ю російським каналам, це правда? Ну, я ні разу такого не бачила, не чула і ніяких документованих підтверджень, тому не знаю. Телеканал КРТ, це в відкритому доступі є, в Ютубі набирайте телеканал КРТ, навіть зараз, якщо ми зайдемо, ви, мабуть, бачили. Знову пішли від теми. Я дивіться, є таке положення, що якщо з подій не пройшло більше 10 років, краще це не розглядай. Є інші, краще, да. але по-різному але буває. Да. Тепер, з огляду на те, що, з огляду, будь ласка, навчіть себе вести гарно на ефірі. Ви ж розумна людина, правильно? З огляду на те, що я зараз зачитав офіційну позицію української держави, з огляду на те, що в нас є зараз агресор Росія, яка використовує цю тему завжди собі на користь, постійно. От тільки починається ближче до початку квітня і починається розкрутка цієї теми. Зараз це зробили саме таким чином. Цей Чорний Іваненко, на мою думку, може навмисно, може не навмисно, ну, мені здається, навмисно, вкидує в кінці самої сесії цю тему, коли навіть депутати не зрозуміли, що це таке. Крім того, я вже мовчу за те, що це не є компетенцією районної ради. Бо територія Кулікового поля, ну, взагалі, територія міста – це компетенція Одеської міської ради. Причому тут районна рада, ну, взагалі мені не зрозуміло. Топографічні комісії не відказали. І в контексті оцеї агресії, в контексті загострень нинішніх на фронті і всієї дуже такої складної ситуації виникає скандал, який показує, ну, малу компетентність, наприклад, керівників райради Одеської, малу компетенцію очільників райради. І райадміністрації, бо поруч є керівник райадміністрації, який би, в принципі, як людина поставлена президентом державою, вона би мала побачити тут якийсь подвох, як то кажуть. А тут подвох реально є. Бо зараз навіть оці всі суперечки
чисто якісь бюрократичні, вони вже на них ніхто не звертає увагу. В Росії вже четвертий день чи п'ятий гудуть про те, що а от все, ми тут достигли, давай війська в Одесу заведемо. А що такий патріот дивитись російські канали? Ну, дуже цікаво. Ворога треба знати в обличчя. Да. Наталю, прошу вас. Да. Я прошу, не перебувайте, навчіться себе гарно вести. Якщо ви нечесно себе ведете окремо з людьми, ну хоч на людях ведіть себе відповідним чином. Ви тільки починаєте життя, вам ще багато жити треба. Ну, дякую за пораду. Если вот мы слушали человека на связи, да, и партия Ширья, переводим все это не в вопрос, скажем как, кто там погиб и что, а именно вопрос людей, да, что погибли люди. Действительно, это страшная, скажем, прямо трагедия. Никто не хочет никогда смерти людей. Случайно. Ни мы, ни... Ну, никто. А насчет таблички. Почему мы не устанавливаем таблички тогда на колледже на Троицкой, где погибло очень много деток и преподавателей? Почему мы не ставим таблички в лагере «Виктория», где погибли дети? Почему мы не ставим таблички в том же самом «Токио Стар»? Там же погибли люди. Понимаете, это очень неприятный, нехороший прецедент. Понятно, что это здание не должно находиться, ну, выглядеть в таком состоянии сейчас. У него должен быть хозяин здания, который должен привести это здание в порядок. Да? Пусть это будет или офисный центр, или хотели сделать штаб ВМС. Пусть оно работает и приносит, как говорится, пользу. Убираем все, откидываем. Что там будет, бесконечное кладбище? Или что мы будем ходить, то бесконечные цветы возлагать? Ну поймите, это неправильно. Мы не можем превратить весь город в какие-то мемориалы и все такое. Давайте тоді я попрошу режисера, мені підказують, секунду, Яна, підказують режисери, що небачений бум в голосуванні у нас, дуже-дуже багато дзвінків. Я маю надію, що це телефонують пересічні одесити і реально висловлюють свою думку, що це не якась людина, яка просто тисне постійно на одну і ту ж кнопку, але такого, ну режисери просто дивуються, такого вже давно не було в ефірі. Сьомого каналу є відгук. Прошу, Яну. Продовжити репліку, я перебила. Я, по-перше, хотіла відповісти пану Гуцелюку і взагалі задати йому два питання. Вважаєте, чи вважаєте ви, що люди там померли, і це класно, це перемога України, і взагалі треба порадіти і принести туди шашлики, як це робить пан... Поправте мене, Ганул. І чи вважаєте ви, що потрібно таких людей, як які перші почали стріляти? Я думаю, що ви самі знаєте, хто це. І це люди, які входять в національну, скажімо так, тусовку. Їх виправдати і щоб вони підпали під амністію. Друге всі, питання. Це два питання, якщо ви не розумієте. Зразу два? Так. Можна відповідати? Так, можна відповідати. Однозначно, це трагедія. Це страшна трагедія для нашого міста, для нашого суспільства. І ви скарбіте, правильно, що люди там... І ця трагедія була спричинена, треба розуміти, ким вона була спричинена. Вона була спричинена країною-агресором. Я хочу нагадати, що люди, які стояли на Куликовому полі, вони стояли під прапорами, російськими прапорами, які на той момент майоріли над окупованим Слов'янськом, над окупованим Краматорськом і Маріуполем. Коли вже йшла війна, коли був окупований Крим. І ці люди фактично були... бажаючи того, знаючи це, усвідомлюючи це чи ні, вони були фактично тими людьми, які стягнули в Одесу смерть, голод, розруху і війну. І вони були пособниками окупантів, по великому рахунку. Звичайна трагедія, що загинули люди. Однозначно, будь-яка смерть людини – це трагедія. І коли відбуваються такі події, це дуже страшно і недобре. Однозначно. Але ситуація в контексті треба її розглядати. Крім того, хочу сказати, хто першим почав стріляти, а першим гачок насильства спустили ваші старші товариші з колишньої партії, товариші. Далі, партії регіонів, по яким зараз йдуть судові розслідування, бо Майдан Одеський і антимайдан так званий до 19 лютого 2014 року між собою, між ними не було сутичок, не було фізичних протистоянь, не було крові. 19 лютого кров пролилася, 3 березня кров пролилася, 10 квітня пролилася. І страшним наслідком потім ще стало це пролиття крові 2 травня. А потім ще були вибухи, хочу вам нагадати, 2014-15 років.
Більше 25 вибухів було, в тому числі залізницю двічі взорвали. Сергію, учасники антимайдана. І це всі винні, в тому тут, що людей є от, питання от, до... І першим тут натиснув... Ну, давайте натиснув, так, як амністі. Тут і натиснув. Я не, розумієте, ну, я не Верховний Головнокомандуючий, щоб об'являти амністію. Я вам говорю об'єктивні позиції, які відображені у цих документах, держави. А можете щось самі сказати? Взагалі, дивіться, я пробувала взагалі... не говорити одночасно, бо не чутно. Я ж відповідаю, пані Яна не може встриматись. Давайте і взагалі я вважаю, що основним покликанням депутатів місцевого самоврядування є забезпечення комфортного, безпечного життя громадян, а не займатися політичним популізмом на користь країні-агресору. Дякую, Сергію. Що зробив ваш колега? Питання у мене до пані. Дивіться, ЄС, партія Ширія. Але Яну сьогодні, ну, відповідає, так вийшло, за райраду, напевно, знає, якими питаннями опікуються колеги. Ви не пішли просто на засідання, бо не погоджувалися з питаннями по бюджету. Але там було ухвалено оце таке рішення про дошку. Партія Ширія висуває питання про дошку, але якими іншими питаннями опікуються? Це все одно ми говоримо про політику. Так? І дивіться, про що хочу спитати? Які сьогодні найголовніші тези просуває партія Ширія в райраді, ну і загалом у місті та регіоні, так? І що ви спостерігаєте, що пропонуєте ви? Тому що за гуманітарними питаннями, за питаннями історичної непокори і необ'єднання, а навпаки, ми закриваємо економічні питання, так? У регіоні, соціальні питання. Чи треба сьогодні виносити було питання про дошку загиблим куликовцям у лапках? А ну давайте, якщо піти, ну, якщо розсуждати, так, як ви от почали розсуждати, нужно ли ставити дошку, поки у нас не поремонтовані дороги, ну, грубо говоря. Питання. А нужно ли переименовувати вулицю, поки у нас не відремонтовані дороги? Нужно ли займатися великою реставрацією, а коли в той час, коли у нас проблеми на селі там з орошенням? Ні, ну це останнє. Ну давайте будемо сравнювати от несравнимі речі. Я вважаю, що нужно працювати во всех направлениях, и в культурном, и в экономическом, и в образовательном, и так далее. Да, партия працює. Що саме? Якщо хтось хоче ознайомитися, може прийти до нас на прийом і ознайомитися. Із таких основних вопросов, которые партия опікується, это и титульные листи ремонта домов, и проблемы в школах городских и областных, и проблемы тарифов, которые мы там обращаемся к центральной власти. У нас, к сожалению, нельзя это решать, да, на местном уровне, чтобы наконец посчитать и инвентаризировать газовые коммуникации, которые есть у нас в стране, и посчитать, что за чей счет было построено, почему оно было бесплатно передано в облгазы, многие из которых есть офшорными компаниями, как мы знаем, и чтобы хоть как-то упростить людям жизнь в коммунальном плане. Хотя, в принципе, местные советы качественно, без помощи центральной власти, решить это не могут, к сожалению. Это много вопросов. Это и вопросы здравоохранения. То есть мы проводим инвентаризацию во многих школах. Я думаю, многие скоро увидят это в публичном. А керівництво партії не журиться з того приводу, що сьогодні партія на регіональному рівні знана тільки от, ну, наприклад, питанням дошки щодо. Тих, хто цікавиться, я думаю, що партія знана і на інших, в інших плоскостях. Так що говорити про те, про дошку, я смотрите, пана Гуцеляка я знаю також у конкретних точечних питаннях, які зовсім не корелюються з питаннями економічними, освітніми, а питаннями охорони здоров'я, таке інше. Лично я працювала на телеканалах, на сьомому, в тому числі. Єдинственне, в чому я бачила роботу інституту национальной памяти, это методички, которые присылались на праздники, в том числе на 9 мая, 2 мая и все остальные, ну не праздники, и скорбные даты, и день там незалежности, конституции, когда нам говорили, сколько сюжетов в память того или иного события должно выйти, и как о них говорить. Сюжетов? И так далее. Ну вы тут да. Знову и, на многих вводите каналах, оману, поэтому говорить о том, суспільство. Что... Вот сидит журналист, я знаю вас який вам може сказати, якщо журналист мне скажет нет, вказівок Інституту національної пам'яті цьому каналу не присылал.
обманывал. Татьяне Мельюк, которая работала на этом канале, присылала людей. Методички. Вы обманываете людей. Так, вам приходят какие-то методички на телеканал из Института национальной памяти? Я ведуча прямых эфиров, мне они просто не именно с этой взагалі. Стороны знаю, ну, и со стороны страдания карьеры. Ну, правду а с іншої стороны ви не знаю. Як і ваш керівник, який за кордоном знаходиться. Я єдине можу сказати на захист Інституту національної пам'яті. Я знаю особисто чинного голову, і ця людина займається серйозними науковими дослідженнями і підтримує їх по всій Україні. Це точно можна сказати, і в Одесі теж. Ви щось таке смішне говорите. Я вам хочу розказати по партії. Ми теж, звісно, можна було б писати 100-500 бумажок і розказувати, що ми робимо. А потім зайдіть, приїдіть к нам на прийом, зайдіть к нам на сайт, все. Значит, смотрите. Ну, давайте так, сейчас расскажем в эфире, что же вы делаете такого, кроме осуществления таблички 2 мая. Давайте. И кроме того, что вы покидаете голосование, потому что не понравилось, как делят бюджет, которого еще нет. Да, значит, смотрите, я считаю, что самая сейчас насущная проблема – это ковид. Не сравнивай мне с табличкой. Да, поверьте мне. Ну, давайте так. Лично я при поддержке НСЗУ. Мы распечатали табличку и сделали телефон горячей линии. Ага, на которую, распечатали табличку. Значит, она висит в каждом приемном отделении всех больниц ковидных. С телефоном, на который люди могут позвонить. И, пожалуйста, если у них требуют, купить медикаменты. Мы помогли не одной сотне людей, поверьте мне. Я бесконечно у меня на телефоне. Госпитализации, то, что просят деньги за медикаменты. Мы людей устраиваем в больнице, мы спасаем. А мы где вы берете финансирование на закупку лекарств? Ну, почему? Сказали, это все из больниц. Вы даже не знаете об этом. Нет, я знаю, знаете, что это что? Из больниц. Вы сказали, что вы поставили табличку, чтобы люди звонили, чтобы закупить. Конечно, нет. Если больница у вас просит купить медикаменты, все медикаменты бесплатно. Человек звонит. Вы приходите и говорите... Нет, там есть, есть телефон 1677. Пожалуйста, пусть люди звонят. А я лежала в инфекционном отделении, не видела там ни таблички, и лекарств купила на достаточно много тысяч гривен. А, я не знаю закон. Да, вы попробуйте. Сейчас люди, мы всячески прошу и очень многие люди купили на 20 тысяч. И насколько еще? Почему мне пришли не помогли? Я очень прошу и закликаю людей всех. Все медикаменты есть. У нас в городе 11 больниц, которые принимают и работают по ковидным пакетам. Да? Все медикаменты в больнице есть бесплатно. Да, в некоторых больницах нету поточного кислорода. Есть концентраторы, пусть люди не стесняются, пусть люди за себя борются. Есть телефон, пусть звонят, мы готовы всегда помогать. И вы приведете концентратор, если они в таком состоянии, чтобы могли бороться, на жаль, часто госпитализуются. Родственники, очень много родственников. Родственников пускают в отделение ковидное, но вы, если с ним ими занимаетесь, вы должны понимать и знать, что родственников... Ну, вы говорите, у вас есть табличка, люди в состоянии коронавируса, иногда я... Пан, это по новому. У меня муж знакомый болеет. Я цей диалог... С кровати дойти до таблички... Яно, цей диалог я мушу перенести вже за ваш штунки студії, бо ми вичерпали усі, навіть останні, про останні секундочки нашого ефіру. Вже готова пристати до роботи Олександра Дементєва, але останній момент, найголовніший, це інтерактив. Встановлення дошки кулаківцям, це реванш проросійських сил, 66%, фаша на загиблому домі профспілок, 34%. Це реальна історія нашого міста. От таке співвідношення. І підкажіть, якщо можна, скільки загалом було дзвінків у голосуванні? Близько 200 дзвінків проголосували буквально за півгодини нашого ефіру. Мені здається, це вибірка і це немало. Дякую, що були сьогодні з нами, поважні гості. Трішки бентежно сподіваюся, що консенсус все ж таки ми у нашому місті зможемо знайти всі разом. Олександро, тобі слово.